Але мід порожній, і це може бути проблемою. Саме сюди чатують гравці нападу, він бачить всіх, але перестріляти хоч когось не вийде. Валерія, Алексі Пі так само без фрагів. Ой-ой-ой, все ж таки перші фраги знайшли G2. Для себе, чи буде взагалі спроба ретейку, незрозуміло. 3 в 5 ситуація, наче є дуалберети, але все залежить від ентрі. Wonderful, ну так, дуже обережно грає, не підставляється. Ой, як таку пачку вибивати взагалі? Можливо, грати на екзит фраги вже найліпша стратегія, яку ви можете для себе обрати. Та мейн порожній, дона теж ніхто не дивиться. Для Наві нема гарних опцій, якщо чесно. І зараз ми це бачимо. Мінус Wonderful, мінус іме. GL вже червоний, і його також знайшли. G2. Бачимо трибуни на 100% вже заповнені, і люди ще підходять. Гранд-фінал починається, перший девайсний раунд. Іме вже загинув на центрі, не встиг відійти від перших прострілів. Непогана хаєшка на бітам, ну і простір все ж таки завоювали G2. А вони відпустили мід, ти диви, як вони гнучко грають. Ого, G2 вирішили тут трошки похитрити, і це може спрацювати, навіть як мінімум доведеться витрачати гранати, яких в них і без того не дуже багато. G2 свою тілку майже не витрачали. І зараз ось у нас з'являється інформація, що щось готується страшне під Б-сайтом. GL вшити більше, ніж на 8 демеджу. Та що поробиш? Біт не пропускає знакса. Біт, ай-яй-яй, не дострілює другого. GL все ж таки влучив, але не вбив Монесі. Wonderful і Алексі. Ситуація 2 на 4. Алексі! Wonderful! Сюди! 2 в 2 без бомби! Та ви що, хвилина все ще є, тож раунд не завершено. Маупс та Хандер проти Wonderful та Алексі Бі. Хто кого переграє в такому моменті? Алексі з фармілкою, Wonderful без інфи. Про те, що відбувається в центрі, досі залишається питання по позиціях гравцях нападу. Дуже червоний Хантер. Ключова дуель прямо зараз. Ліворуч, Мелпс, ліворуч! Ай, перевірив все ж таки Алексі. Не дослухався підказки, і тепер Wonderful 1 в 2. Виходить свого кропицькі! Вау! Однієї кулі буквально не вистачає зараз, щоб перевернути такий раунд. Wonderful, інтуїція. Пішов, Так, піти в смоук, знайти, може, декілька потилиць. Монесі вже чекає, але яка різниця! Wonderful з першої кулі вимикає опонента, бачить другого, але у Хантера занадто підступна позиція. Хантер знаходить ще й Алексі Бі, GL залишається на мідлі, в спину рухається Біт, але чи встигне він? Хантер загинув! Так, 3 в 3, Біт, прямо зараз! А ну, сюди на базочку! І ви що зараз думаєте? 5-7, іме відкривається! Одразу хедшот на Снакса, та дистанція завелика! Мавпсі Снакс проти Джейля та Біта знову поспенд. Можна таке вигравати! Вивалюється Джейль на інформацію! Біт, ні! Знов найстрай! Можливо, зараз ми побачимо чергову магію в його виконанні. Але поки не побачимо імена в цьому раунді, Маупс вже знайшов ентрі, ще й біта побачив. А там, ну, взагалі все, окрім бомби, є на те, щоб швидко сплітувати А. Треба якось вирішувати питання з центром мапи Наві, тому що постійно там відчувається домінація G2. Навіть зараз біт, ну, він змушений дивитись в іншу сторону. А там вже пленті. Ні! Це дуже погано виглядає, але якимось дивом біт досі живий, отримує коктейль собі під ноги. Все ще живий. А тут і Wonderful знаходить фраг. Стривайте. У Хандера позиція після Wonderful! Того, Wonderful начхати! Як же він заряджений! Це ретейк до бомби! Падає тим не менше. Ситуація 3-2 для Наві. Wonderful горить! Коктейль під ноги. Wonderful був червоний. Монесі можете відпустити в нього всього-навсього 2 хп, але він досі живий! Нормально. Бомба на пленті. Бомба під контролем Наві. Це найголовніше. Є інфа по Монесі, є інфа по Снаксу. Просто дограти раунд. Стриває, 40 секунд. Монесі і Снакс – обидва гравці, проти яких тобі дуже неприємно залишатися в клатчі, абсолютно з різних причин. Один – це машина для вбивств з шаленим аймом, другий – це просто геній цієї гри, який завжди знаходиться там, де ти його чекаєш найменше. Ну, те саме і про Наві, можна сказати. Біт і Алексі. Шалений аім біта і відчуває! Відчуває Алексі, але не відчуває, що це Авік. Біт. Пішов стрілятися, забрав одного. Незрозуміло. Бажано Wonderful'у зробити постріл, щоб відігнати гравців з бази Б. Це взагалі фейк Б від G2. Не побачив, до речі, Снакса Алексі. Ай-яй. Алексі Бі не перестріляв Снакса, той рухається далі. Ой-ой-ой! Що ти робиш, Януш? Май Христа Бога в серці! Джейль, прямо зараз! MVP мажору! Робить перший мінус! Підходить, живе. 15 секунд.
з тімейтом, зіграти можна. Джиель, 13 секунд, молодці не вущає, а що відбувається? 10 секунд, вони просто не встигнуть жити, хілитися, жити! Сюди перший раунд! Так воно і є, остання надія для G2 був Snacks. Джей Легенд разом з іми виграють цей раунд в останню можливу мить. А там 5 мейн, а їм тільки сюди грати залишається, без мідлу. Та, вони пішли! Олексій поки в блайнді. Олексій бі. Одного тільки перестрілює. Цього може бути замало. Все ще є поблизу тіммейти. Та Пленту займається потроху. Гранат було більше у джиту, і вони намагаються це використовувати. Авік. Авік дуже важливо влучати. Прямо зараз Вандерфулу робить постріл. Відійшов. Треба відпускати вже точку, мені здається, Вандерфолу. Сподіватися на тіммейтів. У біта є вікно для можливостей, яке зрізає Ніко миттєво. Вандерфол єдиний, хто фражить. Це раунд на економіку був для обох команд, і боюся, що Наві в ньому зазнали поразку. І Наві знали, що це... А, і вони втрьох вже були на пленті, але оці флешки, оці гранати відігнали гравців на пундик, Алексі на півблайнд лише одного вбив. Тому таке діло. А у вас зараз пістолетики з однією снайперською гвинтівкою. Ох, у кого біліший екран, мабуть, у Монесі, і ми його простріляв. Ось він, агресивний вихід на мідл, навіть з пістолетом там можна вигравати. 4 в 5 G2, виповзає Малпс, дуже ризикує, але тут вже нікого немає. А де Вандерфул? Ага, ось він. Ну що, Ніко, ти готовий? Бо Вандерфул готовий. Папаль. Що, перенервував чи що? Так, я точно перенервував, Вандерфул треба відходити. Позицію то він швидко змінив. Але не знаю, що там Авік. Тепер такі, ага, Авік на Б, добре. Зустрінемось на іншій точці. У Іме класна позиція. Якщо біт забайтить. А його не перевірили. Ай-яй-яй, є хедшот другого. Тільки вже в тіло, Вандерфул біт. На 2-3 кіли зараз дають. І останній це Ніку, який дуже далеко. Пачка то депається Нікола. Куди біжимо? Може вже не квапитися. Я сказав, може не квапитися. Ой-ой-ой, простріл. Ні-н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 і-
дивіться трансляцію, дивіться фінал, вболівайте за Наві і дивіться за ситуацію 4 в 4, в якій у Наві все ще є ім'я в мідлі. Сенса 8000 крутиться на два боки. Відтискає дуже класно. Бомбу залишили взагалі на респі зараз джиту. От такий стрьомний. Треба забайтити Вандерфулу, і Іме всіх вб'є. Якось Олексій Бі поки на себе байтить, Іме нікого не побачив, а ось тепер інфа з'являється. І під флешечку вдвох. І просто відійшли на А. Пробіг Хантер, але яка різниця? Все це чудово, бомбу ще треба забрати. Все ще необхідно це зробити пану Ніку, він тільки зараз її підбирає. Іме точно не готовий до такої зустрічі, але яка різниця! На скейті виїхав, по голові дав того ляпаса. І тепер з двох ковачів залишився тільки один. Гранати потроху у джиту добігають кінця, а самі джиту не добігають до Б. О, така флешечка. Маупс! Маупс! Небезпечно! Небезпечно! Ой-ой-ой! Тільки не цей Снак здав кіл! Вандерфул знає, що десь поблизу Маупс, та тут битва пістолетів, схоже. Маус пробіг все-таки на базу Б. Надія набіта прямо зараз. Вандерфул просто відкидує всі гранати, що в нього є. Маус. Палає. Живе. Що за фіком в руках? Пістолет. Є хедшот. Часу менше, менше. Вандерфул. Нормально. Біт-біт. Зараз потрібно йому зіграти. Знайти два фраги на пленті. Намагається Вандерфул максимально до себе привертати увагу, але не перестріляв Ніку. І тепер весь фокус на біті. Перший є, другий є. Біт один на один залишається. Флешка, пачка. Ну, така страшна. Хаєшка! Живе! Ні, недостатньо цього. Там не буде нікого зі спини. Всі будуть виходити з піраміди з двох сторін. Під флешку запускають Хантера. Кейві флешка не спрацювала. Перехрестив вогонь, гарний Вандер убіт. Іме кожен по кілу дають зараз. Ніко відповідає на біта. Але все менше і менше гравців на сервері залишається. Вандер Фуджель вдвох проти Снакса і Ніко. Пішов дефьюз. Ніко прикриває. Ніко! Джель! Джель! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Сужав! Ніко, що ти робиш? А він не встигне вже. Квадро від Ніколи Ковача. На стилі завершує цей раунд. Але на користь Наві. Саме так, привіт всім друзям і знайомим Велетенський. Що у нас, ентрікіл вже знайшли Наві тим часом? Так і є. Монесі міг би бути головною загрозою в такому раунді, в нього був Авік. І на останньому Еншенті, який я комітував від G2, він десь з Авіка
Штуки 4 тріпли дав, та зараз ріпери розгулялися. Снакс, Ніко, по кілу. Є відповідь. 3 в 3. Можемо грати. Та треба Олексі Бі зараз. Треба просто жити. Реально жити. У Ніко 16 хп, може. А ну йди сюди. Ні. А, ну ні, ну МПшка. Зараз Іма виходить на плент, і все чудово. Супер. Іма вилітає. Це фейк чи що? Так гупає, що Хантер вже міг все почути. Хелпа рухається, рухається і Іме. Такий момент, очевидно, хтось в пастці. Але хто конкретно з команд, оце незрозуміло. По Хантеру немає інформації, він буває першого. Біт, потрібен розмін. Біт! Та що ж таке? Не пристріляв Хантера з другої спроби, там ще один. Іме про це знає, але Іме не вистачає. Мауса бере пікати, раунд за джиту. З акцентом на пундик. Іме з бомбою перший, а може не треба? А смок є. І є хедшот на Хантера. Смок нормальний, все добре, можна мутитися, думає Іме. З бомбою мутитися можна, Вандерфул займає собою ретрум, мені теж і здається. Флешечка! Яка флешка? Та ви що? То ти геній, Джейль! Джей Леджент, ви бачили цю флешку? Флешка на віки. Але смок Мауса зараз теж заважає, хай є флешечка! Знову флешка нереальська, якась мутить. Як приємно, після тайм-ауту такий раунд. Ці гранати треба вже в залу слави Counter-Strike вносити. Він знає, що він там. Читають Снакса. Опа! За дупу, сюди. За дупу, хвать! Ой. А фраг? Нема поки. А вбити можна його? Ні, ну Снакса не відпустять, мабуть, вже. Не відпустять Снакса. Все, все. Ніко хейте. Без гранат, ти диви на цього ніндзю. Так. А вони не бачили. Пройти би самурая цим ніндзя, і це виходить зробити занадто легко навіть! Ніко розміни, Левандерфул на позиції. Мені здається, там Тас просто штовхнув крісло Монесі в моменті. Ти бачив цей мув приціл? Щось було незрозуміло, реально. Який кут? Ой-ой-ой, кут зараз, можливо, на переможнику є коктейль відкинути, виграти трошки не саме часу. Мавс, гориш! Туди його! Не було шансів у Мавса, вогонь під ногами палав. І насправді йому потрібно було назад все ж таки йти в цьому моменті. Ну він там 100% гинув. Знаєш чого, чого? А що Монесі випадатиме в цьому гранд-фіналі, на моїй бінго-карці Ріаду не було. Так він нормально стояв, він просто чомусь по колу почав прицілом водити в той самий момент, коли вийшов гравець Наві. Я просто подивився тепер стату по ентрі, мені здавалося, що Іми вимикають час від часу дуже різко, але у Монесі 1-6 ентрі. Як тобі такий варіант? Він як Наві з пістолетами вигравали. Там єдина емка в руках у Снакса. Джейль знаходить ентрі, рухається далі дуже активно. Олексі! Олексі! Це Рюня на сервері! Джейль дотискає плинта, падає Мелвс! І все, і про Снакса вам все відомо. Чудово, що ти накидуєш сюди? Це заплив! Олексі на полюванні розігрався, розклікався, молодий! Захотілося хайлайт, Олексі Бі собі отримати. Монесі не летить. 5 разів, Наві живі! Це відійшов. Головне Снакса тепер знайти. А не факт, що вийде. Хто кого? Ай-яй-яй-яй, програється дуель проти Снакса. Януш промотився. Цікаво тепер, що на Києві відбувається. Мають Наві про це замислитись. Вони щойно Снакса зустріли на протилежній частині мапи. Взагалі цікавий сетап G2, у них в Києві нікого, 2 гравці за плентом, і Ніко один теж за плентом. Сетапи люті якісь. Малс почув зараз? Він почув, він почув! Так. Зістрибнув гучно один гравець. Чому? І загинув. Ну тут сам винен насправді. Монесі на розміні. Ой-ой-ой-ой, ні-ні. Коли Малс почув піта... 5 в 0 програв зараз, можливо. Могем на першій мапі, якщо без овертаймів. Джуту, 4 гравці зараз повертаються. Це буде битва за мідл. В таймінгу 50 секунд. Битва за мід через хвилину раунду, в якій все починається зі смерті Ніко. Знать про другого. Це Монесі. Ну давай, вантаптік. Туди. Мелца вбити. Можна вигравати. На мейні вже працює Вандерфул, він вже в пленті. Так, ну де Хантер, ви маєте розуміти, зараз хоча б приблизно. А тут бомба! Чекає, нормально, все нормально, Джейль не пропустить! На них перемог, взагалі не дають ніяких гарантій. Ось і з'являється Авік вже для захисту. Напад досі на калашах, Олексі Бі полетів з ножем в руках. Монесі знає, на нього летять, ноускоп є! Не буде тріпл кілу, Монесі, до речі, єдиний приймав цей вихід. Далі з пундика. Видно опонента, і Вандерфул, треба щось робити з цим моментом. Вандерфул не перестріляв. Невдалий швидкий раунд від Наві, Мелпс, ще одне вбивство, і ми останній, і він також загинув. 11-11, все ж таки рахунок. Дивимось гроші, грошей у Наві багато.
Снайперська гвинтівка є у Монесі, АВП для Вандерфула на руках. Саме він на Київ залітає, флешка таймінг заруїнила. Сам вже нікуди не хочеться бігти, у Іма 17 хп залишається. Теж такий собі боєць для контролю і дуелі в центрі мапи. Схоже, доведеться міду відпускати, ще й вшивають на люту кількість хп. Вандерфул 25, Алексі Біт теж 25 хп. Три червоних, чотири червоних гравці у Наві. Лише Біт. Остання надія. Наві не бачив жодного гравця джиту в цьому раунді. В них тільки в біта фул ХП, врешті в сумі менше, ніж у самого Валерія. Дуже складна ситуація. Дивимося економіку. Гроші будуть на останні, але не у всіх гравців. Ну, сейвити 11-11 сенсу нема. Ні, дійсно нема. Ну, вбити швидко Монесі і вийти на такий план. Все, Валерій. Насправді це ледь не єдина опція, яка залишається зараз. У Монесі на собі всі гранати, окрім Смаканіко. Штовхайте стілець терміново. Терміново, Тас, треба ще раз поштурмити. Оу! Працює! Працює геніальний план. Заганяй його! Туди! На пасочку! На пасочку! Алехандро другим там же не чекає. Відкидається коктейль, 34 секунди, смок під вихід. Може підсадку? Може підсадку? Підсадку Алехандро теж чекає, щось там. Незрозуміло. Хантер, будуйся далі. Його побачили! Мінус Хантер. Плент зайняли. Що по гранатам? Лише запальна є. В цьому проблема є. Не те, щоб сильно зайняв плент. Часу мало. Втратили, бомба падає. Втратили і піда. Сайтом залишається меншість. Ось тепер, схоже, треба сейвити все ж таки. 10 секунд. Наві відходять на сейв девайсів. Чіплялися як могли за раунд. Але і цього було замало. Джель тут вже. Екзітфраги неважливі. Раунд все-таки виграється командою G2. Прямо зараз 24-й раунд. Мапа Ancient. Вибір G2. Джель. Його помітили раніше. Сам Джель. Дай йому начхати! На і базу. Малпса. І якось бити Малпса. Знає чути. Нього не відпустити. Бе Малпс відстрілюється ще й на другу. Але Алексі Бі так легко не перестріляти. 3-3 наразі пушить Кейв. Чи будуть Наві контролювати спину? Ну, встигли за кута зайти. Окей. Снакс не побачив нікого. Монесі. Влучає. Ой-ой-ой, а що ти робиш? Незрозуміло. Можливо, дарує нам овертайм з вами. Ще не ясно, абсолютно. Ставити бомбу треба. Вже є Снакс, але Алексі Бі не побачить. Ситуація 2-2. Є дим-дим-дим-дим-дим-дим-дим-дим! Ой! А тут два гравці джиту! Два на пундику залишаються у джиту. І як це виходити? Ніко пішов там за гранатами. А є хаєшка. Теоретичний ревіл який зробити? Чи що планують? Я не знаю. Коктейль взагалі запального. Вандерфул не знає про другого, досі немає інфи, де другий гравець сховається. Контролює, все вірно. Вандерфул молодець. Вбиває першого! Ну що, останній Ніко проти двох. Його позиція начебто вже відома, віддається, смокне бомбу. Часу менше і менше. Ніко, такий клач, схоже, тобі не виграти. І він знає про обидві точки, але що з цим поробиш? Намагається просто не пустити на морозі, його шукають! На ножа! Ну і або так перестріляти! 12-12, пані та панове, це овертайми! Не забувайте запрошувати друзів до перегляду нашої трансляції. Студія Мейнкаст, більше 21 тисячі вже на Твічі. Снак Сентрі, а де розміни? Незрозуміло, нема їх! І Мейбі тут двох залічені секунди цього раунду залишаються. Така кількість ініціативи з боку G2, наче навіть не були готові до подібного. Мапса тепер би знайти. А як він довівся? Щось там одна куля буквально в Мапса залетіла з боку біта. Хотілося подивитися за дуелю з двох сторін, бо довівся Мапс круто, та начебто все одно мав помирати. Так, він якось без позиції, приціл був не там. Але все ж таки дотиснув. 19-15 статистика новачка. Команда G2. Іме тим часом на мідлі. До речі, дуже вдалий таймінг, хвилина часу. Ай-яй. Полетіло взагалі. Стрільба так невчасно просідає в подібних моментах. Вандерфул однозначно є топ-1 навіком зараз на сервері. Та чи врятує це? Снакс виграє свої дуелі круто. Ніко теж летить традиційно. Та нормально. Це фейк, це активний фейк на базу А. G2 не розуміє взагалі, що робиться на мапі. А це не фейк? Ой-ой-ой.
А Мон всі почув. Та, він всіх почув чудово, втратив Мавпса, про Монесі досі. Ну, Лінфи, ось і він. Ой, ну там не дабл міг би бути. Іме! На розміні, нормально. Гра всі на базі Б залишається лише. І є Олексі Бі з бомбою, який вже несеться встановлювати її під А-сайт. Треба обирати позиції, під що грати взагалі подібний раунд. Бомба встановлена знову ретейк 2 пундик. Цього разу смоку нема, але є Олексі Бі з овіком! Не чекали! А ось він, секретний снайпер Наві. Міняє девайс. Ніко знов вклав ситуацію. 1-2. Олексій праворуч, Ніко. Олексій сам по собі грає цей момент. Олексій! Тому що він перестріляє цього боснійця. Що ти там робиш? Джель підійшов хоча б від гранат. Флешка на мільярд. Розмін. Ай, ну Вандерфул тут не може зіграти. Червоний Джель. Снакс! Снакс! Що ти робиш? Снакс шукає Джеля і знаходить його. Олексій Бі поблизу. Є розуміння, ось Снакс не зорієнтувався. 2-2. А, отакої 2 в 4 були в моменті Наві, але зараз ситуація зрівнялась. Віталок собі з одного боку, Ніко і Монесі з іншого. Мід порожній. Мід, оце той самий ключик для останніх раундів. Цим і займається зараз Наві. Мідл під їх контролем. Та далі ось починається найстрашніша ділянка, де треба чекати кожен кут і де тебе вже чекають Монесі. Досить легкий для нього кіл був набіта. Ніко. Його не очікує взагалі Олексі. Ніко почув суперника. Олексі намагається зайти встановити бомбу. Так, ну це з категорії щось нацько не клач. Ну, дуже швидко буде. Потрібно. Дуже швидко перевірити спину. Перевірити спину! Ні, не буде цього. Будуть просто... А, я думав, вже в кейпер на ревіл, то тут якийсь організував. О! Почухали потилицю. Ой-ой-ой, в дим просто на морозі. Ніко виходить. Ну це фінал! Це фінал! Тут такі мови можуть працювати. Коли, як не тут. А що ви думали, якщо Снакса вб'єте, то більше ніхто ваш смог... Тінь-тінь видно! Буде. Він бачить! Так, є ще і підбайдити. Wonderful Blindy, і мене відпустили. Флешка тут спрацювала все одно. Дуже неприємний момент для Наві, але тепер є інфа по мідлу. Наві стакаються на Б. В цьому моменті вгадують, але треба перевірити КТ. Джель повертається для цього. З Маусом треба щось робити. Кого позиція краще? Джель! Жодного хелспойнта не втратив і знайшов для себе 47-й. Люрка вбили, при цьому навіть в кейв все ще не зайшли нормально G2. Аж така трошки метушня у G2. Є таке. І тепер з'являється інфа. Один хоча проскинувся щойно під Б. Можливо, треба хелпу зміщати. Вандерфул рухається в бік своїх тімейтів. Та все відповідальність все одно буде на біті та Джелі. Може запальну? Може запальну їм туди на рампу кинути? Щось не хочу. Поки що, коли Джель такі хайлайтики робить! Ой-ой-ой! Монесі, а що сьогодні? Монесі, в лоутабі! Нормально! Слухай, так може Вандерфул насправді, він теж трошки коментатор? І він наврочив, коли сказав, що Монесі зараз найкращий гравець? Все може бути. 15 секунд, Монесі, 1-2, ситуація, овертаймі, буде грати... А, буде грати до кінця. А, тут на овертаймах то можна і пограти, 1-1... Куди ти стріляєш? Тікай! Тікай! З бомбою. Монесі взагалі-то на такий раунд, що може розраховувати. 1-1 проти Вандерфула, шанси залишаються тих і інших. Викид! Він виграє цю дуель! Неможливо! Неможливо було це програти! Флешка дуже сильно контрить, до речі, такий кут. Не дають Вандерфулу нормально попікатися в пундику. Можливо... Біт! Гарно промотився! Гарно промотився! Біт! Може назад! Може ну його! Просто 5-3 дограв! Аж 4 кулі ще було. Хотів пострілятися з третім, та все ж таки відійшов. Коктейль. Гру трошки стабілізував у раунді. Ну, приблизно як 2-1. Знаєш, ситуація супер-класна для Наві. Головне її дограти до перемоги. Так, класичний Снакс повертається. Ого, навіть по стрільбі повертається, не тільки по мувах. Джель. Снакса хоча вбити нормально, чує бомбу. Бомбу доведеться відпустити. Але тепер це 4-2. Так, гайз, раунд більшості знову. Знову клач, тепер від ретейку. Зіграти разом. Флешка, бездоганна. Яка флешка? Який хедшот у відповідь? Рампа, Олексі, будь ласочка. Є перший. Знайде другий. Є хедшот, 40 хп у Мапса. Ласкуба, разом. Олексі Боб! 22 на 21, Олексі Бі. Це фастб? Вони реально грають фастб на вирішальному раунді. Біт! Мати Василева, біт! Бачить всіх! Тільки один кіл. Далі мінус Джей, мінус Олексі Бі. Тільки Імей Вандерфул на протяжному пленті. Все ще 4 живих гравців нападу. Флешечка. Ні, флешка засліпила Вандерфула. 5 рампа! 5 рампа зараз спрацювала. І 3 гравці Наві були на Б.
Схоже, що це GG. Іме ізольований смолком. В нього 4 опонента. У нападу досі коктейль. Таке не береться. GG на першій мапі, 16-14. Трошки відволікує увагу. Манусі без гушника. Навіспів вирішив пострілятися і знайшов снайпера на наві. Знайшов бомбу, оце дуже погана новина. Тепер потрібно за нею повертатись. Монесі далі пішов. Ой, а шокується? Я не знаю, що зараз відбувається, але тепер вирішили кожен один за одним повіддаватися. Які ви молодці. Easy game, easy life. Команда G2 кудись пішла шукати пригоди, Наві їх за це покарали. Тільки Монесі, мені здається, дивився нормально в бік опонентів. А тімейти щось вирішили відпочити. Можна забити на Ніко, тепер ви знаєте, що він на рампі. 45 секунд цілих є, аби розіграти цей раунд проти боснійця. Треба ставити бомбу, цим займаються вже гравці Наві. Все спокійно. Ніко. Падає Ніко! Може Снакса зустріти, наприклад. Той віддає смок, ви вже точно знаєте, що хтось біля булки є. Навіть побачимо Снакса в цей момент. Вони вийдуть на цей 5-7. Ох! Ризик страшний був, Олексій бій на 2 хп між двома коктейлями пролетів. Ну такі Наві полюбляють ризик. На тони! Болівальники скандують, let's go Наві! Він буде в блайнді, він нічого нам не зробить. Вирішили переграти Снакса його зброєю на агресію смока. Ну що, третій раунд, подивайся, плюс-мінус та сама ситуація. Нема нам флешки ніякої, Ніко. То що хоче попікатися зараз, і в нього навіть тімейт для цього є підтримку. Ніко такий, що може влучити когось голову? Ні, не цього разу. Снакс, але в нього лише юсп. Полового вбити буде важко. Снакс пірнає в смока, Монесі нічого не бачить. 30 секунд. І зі Снакса знайшли червоний джель, але це його не зупиняє, поки 0 смертей. 27 на таймері і в Big B рухатися, чи що робити? Наві, треба приймати вже фінальне рішення. Дуже мало часу, рухаються на базу Б. Потрібно просто бігти вже на той нижній плен, щоб встигнути встановити бомбу. Вгадали, Наві. Приємна новина під... Навіть Редовим намагається відійти ще. Мав з Діглом також по сусідству, 6 секунд. Знаєш, ось маленький відсоток ризику залишався. І, здається, він намагався швидкий раунд зіграти. Але його не пропускають через коктейлі. Все одно є план грати агресивно. Джейль вже несеться всі в банді. Зараз є два простакси. Сюди йди, солоденький! Що там на дев'ятці? А там вже нікого нема. Ніко, ніхто теж не відпустить. Маус проти трьох за 20 секунд. Наві вирішили зіграти раунд. Дуже класно. Наві просто перечекали ту запальну гранату. І другим темпом зіграли швидкий вихід на апле. На папері, наче виглядає, раунд досить зручний для Наві. З тим, що пропонують G2 зі свого боку. Малі двері протискаються, біто тут ризик. А що, Ніко? В чужий монітор дивився, мабуть. З іншого боку, мапс свій кіл дав. І ніякого спліту поки не відчувалося. Спліт з одного Вандерфула у нас був на екранах. 30 секунд. Вони на повертатимуться. Ой, а оце може бути погано. А хтось дивиться вентиляцію чи ні? Зараз може бути грязюка. А ніхто не дивиться? Треба дев'ятку ще зрізати. Знає тепер про Хантера. Та що ж таке? Хантер, не відпустити, бо Монесі досі живий. Іме по голові також отримав. Тріпо від Монесі. Треба контролювати. Ну, максимум одного він тут може вбити. Максимум. Максимум. Бажано нуль. Окей, одного таки вбив. І там праворуч суперники, нормально. 15 секунд, Наві на базі Б. Все окей. Я не знаю, як G2 планує, щоб мав всім соло вигравав цю ситуацію. Сюди йди. Не вийшло. Манесі не відпустити, та Іме головне на собі тримає достатньо довго. Подається, Ніко, Ніко, Ніко! Саймон 42 кіли! І про Іме ж є інфа, що він далеко знаходиться. Біжи, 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 біжи! Іме з усіх ніг! Є кіти, є вже і позиція. Ну що ж, Наві гроші останні. Запускає Джейля. Так, непогано, Джейль. А й побачив його все ж таки Хантер. Олексій намагається вийти на розмін без результату. Ніяк без результату. А, є рагом, але після цього зі смертю від Ніко. Так, Ніко щось буде кала? А, це Галі! Мені таке не треба. О, тут дуло виходить. А, Ніко, я вже думав, він знову дабл знайде такий. Як він ловить? Ну, і в ідеалі на потрібно повертати джиту, які він на варіанти. Може, та вийде тут якось. Підчепити. Монесі, так і є. Нуль інфи про дев'ятку, але ми її проігноруємо. Снакс побачив Вандерфула, але не ризикує виходити з вентиляції. Малп взагалі на дверях. А, вони вдвох з однієї позиції. Вирішили грати вдвох в цей момент. Флешка непогано залетіла, але Вандерфул змінив позицію. Хедшот раз. І останній Снакс залишається. Перестрілює Снакса. Ні, не перестрілює. Поки що тільки біт це робить.
Ти гориш! Монесі, ти гориш! Тебе вже нема! Вже ніхто його й не згадає. Мінус Монесі. Але десь ще має... Наві зараз контролюють. Ситуацію є, економія. Пішов далі. Ні-ні-ні, 40 секунд. І досі є два коктейлі, які можна виграти собі трошки таймінгу. Ось Снакс. Все ж таки тут. Лешка, але під неї ніхто не грає. Снакс. Все-таки загинув. 30 секунд. Треба вже просуватися далі і далі. У Монесі досить неприємна позиція. Ніхто в ангарі ще й не чекнув. Ох, як же важко тут уявити якийсь приємний перебіг подій. Тут один мапс, до речі. Ну, один кіл – це недостатньо. Мабуть, його ситуації Монесі все ще намагається вшивати. Немає армору в цьому раунді. Хаєшка набіта. До речі, така хаєшка потужна проватіла. 41 хп обіта залишається. Далі відвели приціл, так би мовити, зібрав інфу. Біг! Розкрив свій потенціал зараз двома хедшотами! І встановленою бомбою. Але Ніко, Ніко, треба шукати тут в'язці. Не чекають, Ніко. Джель, таймінг. Влучив, але не вбив. Мапі, тоді можна Джелі випускати, схоже, якось так. Ніко. Цього разу, може, таймінг гірше для нього нарешті буде. Тут Хантер, він чекає Хантера. Кузеном. Всі боком, всі на лопатках. Комбінація дуже класно пропрацьована. Хантер відволік на себе всю увагу. Ніко вийшов і розстріляв всіх бок. Тепер в цілому і неважливо. У кого була бомба, Джелі хоч шанс залишається зробити хоч щось. З цим плентом та треба вигравати 2-5 раунд. Це... дуже і дуже складно. Джель розуміє, що знизу його чекає. Знає про авік на дев'ятці. Не докинув! Що? Ну, Вандерфул бачить, що він не влучив морік. Ну. Неважливо вже. Бачить чи не бачить. Джель може на бепірнути. Треба хоч щось зробити, але... нема різниці. Тут один в п'ять. Потрібно було вбити, але затанкував там хтось спиною. Алексі на нижньому пленті. Може, тут хедшотик який знайдеться, Олексій поки нікого не помітив, ось і вухо, та одразу рефраг. Буде бомба, я так розумію, вже план ретейку від команди Наві. Іме! Підставляється біт, 6 хп, дуже небезпечний раунд, біт, Вандерфул! Непогано, біт відстрілявся, разом з Джейлем спробують зіграти в цьому моменті, поки Вандерфул привертає до себе увагу. Кітів, звісно, нема, але на одного гравця більше зараз у захисту, мав вступу ігнорує опонентів. Так тримати, Ніко, 1-3. Ніко один в три, червоного вбиває, але два фулових, розмін! Розмін! Фух! На місці розмін, Джель виграє пістолетку для Наві, 7-6. Що вигадає G2? Наче, до речі, на рампу вони... О, entry kill, мінус бомба, Джель! Гарно вигадав втратити Хантера, мені подобається від G2. Рішення непогане, три галіви досі є, є трошки навіть граната, але всі їх можна втратити зі Снаксом, у якого половина здоров'я. Вандерфул, гарна позиція, бачить Ніко, але Ніко його перестрілює на розміні Алексі. Щось мене серце не спинилось після того, як він почав профайром в Алексі глушити. На щастя, капітан не ушкоджений навіть, та ще й зробив кіл. Нормально, на рампі біт. Іме побачив першого, не підставлятись. Намагається цим займатися зараз Іме, в нього ще й Джель у зв'язці, по суті, присутні, дві МПшки. G2 ви відкидали майже все, окрім однієї флешки, тільки їм доведеться грати в контактні дуелі і вшивати, що ти робиш? Перевірте, будь ласка, на наявність читів цього пана. Біт, царюня на полюванні вже! Дев'ятку не можна втрачати зараз. А ось і біт, а ось і дві потилиці. Треба витрачати на це також людей. Олексій! Унюхав Хантера, не відпустив. Він розумів, що хтось там 100% буде за тим смоком. Повертається на нижній плент, відчуває себе дуже спокійно, тому що тімейти в лобі. Мавс перезаймає, до речі, цю позицію. Джель на дефолті, Іме закриває дверцята. Вандерфул фраг на Ніко, G2 розгублені абсолютно в цьому раунді. Так, Іме нормально, один кіл дати, далі для цього є тімейт, одна втрата всього-навсього. Так. Спивай спантелик. Оп-оп-оп. Не влучив. Він намагався, що тут сказати. Ну, просто кільтовий раунд від G2, якийсь поодинокий скаут на вулиці, щось побігли, загинули. 2-5, ситуація мал все-таки вбиває Джеля. А він на рівні. От там з ножем біжить. Далеко зібрався Януш. Бомбу залишай, не розпів. Вона вам в цьому раунді не знадобиться. Мав з іншої думки, звісно. Але формально в нього хвилини 4 опоненти. Армору навіть нема.
Продовжуємо дивитись гру разом зі спонсором трансляції GGBet і тримаємо кулаки за улюблені команди разом. Саме так. Зараз є усі шанси Наві трохи рухатися вже якісно за захист, виграючи раунди, поки не завжди економіка Наві тут дозволяє боротися. Борці уносять у мобс знатно. Армору нема. Немає шансів. Агресія буде, але з іншого боку. Схоже, G2 супер швидко намагається пройти вулицю, але тут Алексі Бі! Два кіли! Хаєшко викидається шквовий! Хантер, 72 хп. Не хочеться відпускати Алексі свого опонента, та доведеться відійти на револт. Дуже класний початок раунда. Флешка! Хантер відвертається від неї. Алексі! Що ви там? Як справи? Алексі, так легко на вулиці не пройдете! 13 на 9! Як же активно грає Алексі! Дуже впевнено став на всі перила. Перестріляв, знає про Снакса, він в блайнді, він шокований взагалі. 12-6! Були на цьому все. Ніко не постріляє у другій половині, схоже. Але зараз Ніко не дивиться, поки Джейн виходить з вісімки. Два мінуси з його боку і два в три. Вже ту зайнятий АПН в якомусь сенсі. Та ситуація погана! Не влучає по голові Алексі, Монесі все ще червоний, але його бачили. Дуже впевнено біт рухається в спину, до речі. А бомби все ще нема, а він почує зараз, а Монесі не ставить! Там і хаєшечка може бути, що Алексі біт досить цікава, йому смок додають. Ага. А біт зараз виграє цей раунд. Ревіл. Такий ревіл, який... виходить зіграти хедшот на Монесі! Знакс, 1-3, залишається, знає, що двоє в мейні, про третього інфо нема. Чи буде капітанський клач від Знакса? Першого вбиває, Вандерфул за ВП не може допомогти, не може розмінятись. І ось він біт! Все, зараз грати вдвох можна, без шансів для Знакса! Третій в мапі буде в цьому гранд-фіналі! Гадку розгадали, тепер спробуємо зрозуміти, як такий раунд виграти, бо взагалі-то Наві в пастці. Зараз, якщо Ніко не забрати, то перевіримо до кінця! Ніко! Мінус перший, мапс ще один фраг дає, Ніко не відпускає. Ой, один крок міг би зараз врятувати раунд для Наві. Тільки зараз навіть знайшли хоч якийсь перший демедж. Вандерфул 1-5! 1-3! Ні, все ж таки Снакс вириває цей раунд. Алексі, мабуть. А ось Джейль. Алексі, можна декілька флешок дати. Мавс ігнорує першу. Махається прострілити, без шансів для нього. А що, Мавс нікого не вбив? Мінус Хантер, паралельно Монесі з першкою взагалі нічого не зробить. Більше, да, нікого то й нема. На Лонзі єдиний Снакс з Галілом. Але що він тут поробить? 3500, о, привіт. То сейвом, так, бонусом. Ніко пушить мідл соло! Його маю зараз почути, прочитати? Про Ніко ж є інфа, має бути вона! Та що ж таке, Ніко? Живий на півтора кіли розкрутився, не пропустив мапса, але досі ніхто не бачив Хантера. Монесі агресує Хантер, дуже небезпечний. Хантер вбиває Вандерфула! 3-3. Цей мисливець не нікуди не піде. Іме його знешкодив, але з Монесі не вийшов перестріляти. Агресія! Монесі падає, порожній плент! Сюди! Розмін на розміні, і все одно залишається в меншості саме G2. Снакс побачив обох опонентів. Вдвох би його розпікати. Джейль каже, не проблем! Так. Біт. А тут в бок уже гуляє людина. Ну що, Монесі на шорт-тім. 500 хедшотів в секунду! Маут! Розмін! Є розмін. Значить, вигравали впевнено. Бомба детонує, 5-1 рахунок на користь, навіть ще й останнього вбивають. В цьому є абсолютно реальний сенс. Проходили вже не раз, але тепер Маупса треба якось анігілювати. Хантер теж досі живий, ненадовго Маупса тріпл кіл дає. Спроба зробити ейс від новачка, чи тут квадрокіл вже є! Іме, не здається, 1 хп у нього. Ейс заденайла, але бомба випала. Де Іме? Типу, ну тут що, сейвити? Та ні, просто поки за бомбою стрибав, вже на не встиг повернутись. Ну, Ніко там з ножем стоїть. Вихід, спойлер, там дурачавік перший на контакті буде. Монесі! Нема Монесі! Ай-яй! Ну, неможливо було прочитати, що тут Ніко. Розумію, раунд на Б все ж таки планується. Вже занадто багато раундів на А було відіграно. Що там примагнитило, там трудно. Але на пісках нікого нема в цьому раунді. На превеликий жаль, тож коктейль ХЕ не приносить результату. Пенті. Ого, біт! З Джейлем на двох треба. Про Ніко немає інфи! Немає інфи про Ніко! Чекнути! Не одразу зрозуміли, з бомбою в руках. Джейль тут ще й один. Дуже мало часу залишається. Ніко вбили! Снакс! Може якраз достатньо часу? 9-8 секунд.
Нормально. Туди, не туди! Нормально. Можу ставити. Знак залітає! Пофіди, ти вирішив! 1-2, Монесі, проти Бітай Вандерфула. 10 хп було у Бітай, він вийшов з блайнду. Так, дихаємо спокійно. Ми казали, валідоу знадобиться. Що там, 8-2 рахунок, все одно страшно. Монесі проти двох, є дефюз кити, снайперська гвинтівка, виглядає небезпечно. Вбивай першого! Цікаве рішення, Вандерфул туловий. Свіч Монесі зараз відбувся. Часу мало, просто пожити. Туди його! А вже наступний раунд, вже агресія пішла на мідлі від Монесі, снайперська гвинтівка присутня. Останній раунд першої половини у нас з вами на екранах. Знову гранатки летять, але і ми вже втратили. Кріс Смолк, Монесі дав кіл на мідлі. Ой-ой-ой-ой! Що? Алексі Бі. Набридло грати за напад, хоче швидше перейти за КТ. В стилі Снакса. Полетів вперед. Садка простріли. Не видно, не видно, не видно. Ті ревіли, що могли б зіграти для нападу. Злякалися трошки в захисті, та все одно та позиції тримаються. Мінус Накс, вийшло. Ніко, розмінялися. Досі три опоненти. Є у Вандерфула, треба, можливо, швидко на бомбу грати якось. Чи пікати, смоук, який контролюється Хандером, хоча яка різниця, кіл-то є. Похилий контроль, 1-2 тепер залишається Вандерфул, суперники далеченько. На бомбі таке можна грати. Уф, там 4 гранати, серед них і коктейлі, смоук, є все необхідне, так само як і кіти. Вандерфул треба дуже гарно подумати, як він хоче грати такий клач. 1-2, відкрита позиція. О, 9 хп, 9 хп! 9 хп! Іме запушив килими. Зараз Іме може знайти для себе дуже цікавий момент. Є хедшот. Треба повертати хелпу. Прямо зараз біт. Бездогана позиція. Бачить бомбу. Влучити, влучити треба! Є один хедшот, може і непогано в його ситуації. Його розпікували дуже сильно. Алексі Бі перестрілює Мауса зараз. Хантер і Снакс у двох залишається. Тільки Снакс. Ніяких шансів. 10 для Наві. Іме дивиться вже в потрібному напрямку. Помінялися девайсами. Головне, що не на 15 секунд пізніше, а тепер вже і зіграти на невеличкий хайлайт. Так, поки що біт, два. Хелпа, хелпа, хелпа несеться, але біт і так всіх перестрілює. Нормально все. Ніко не влучить. На хедшотик. Нідлу дуже активна гра. Джиль. Чи буде агресія? Саме так. Та як це сталося? Не полетіло взагалі, Ніко майже фуловий, Ніко рухається далі, але Іме його зупиняє. Варіантів нема, треба до кінця вже грати апленд команді G2. Наразі тут Вандерфул і все. А це виглядає дуже небезпечно, флешка в очі, Вандерфул! Флешка міцна була, Вандерфул по таймінгу розвертався від однієї, але не впіймав її. От. Ну не повірили Наві, що під цей смок все-таки зіграють на апленд. О, а може? Взагалі то 3-3, звісно. Але ми говоримо про ретейка. В якому у Снахся досі ще і запальна граната є. Чесно кажучи, сейвити треба, так. Тут вам навіть екзит-фраги не сильно потрібні. Може, знайдете девайс ліпше для Олексі. Просто сейвити те, що є зараз потрібно Наві. Лузбонус все-таки не максимальний. 3 девайси дуже необхідні. 5-й раунд для команди G2. Знову вгадали, вийшли на послаблену позицію ще й під флешку. Вгадують і вгадують, поки G2 два раунди поспіль. З тим, куди їм треба рухатись. На послаблений, по суті, план. Чекає! Все одно хочуть грати агресивно, віддають ще один коктейль через це, звісно, але далі накидають гранати, вихід на дуель! Іме! Іме! 2 мінуси! Реалізувалися! Тягується Алексі! В трьох Наві! Це шанс. Вийти на 12-й прямо зараз! Вандерфул! Мінус раз, мінус два! Добре, нормально. До того ще Олексій дав дійсно один мінус. Монесі вже ні, дядь. Закрито тут, закрито! Ну, 7 спроб для Наві виграти в основний період часу. Фармілки вже є в нападі. Одразу досить агресивний пуш мідла від Іме. Дуже класна позиція, про нього невідомо. Біт загинув, але Іме все ще може здивувати. Пішло цього разу за Імом у біта, взагалі 18 на 9. Ханна спиною. Гарно. І відійти, і просто відійти, треба не загинути. Якщо відпустять, то чудово. Відпускають Джейль, ще один мінус. Але Джейля мінусанули. Досі Олексі Бі присутній другим гравцем. Про нього є інфа? Не факт. Ну тут девайс похилий у Снакса, перевіряє би один. Але Олексі за битва ховається, Олексі! Сюди є. Два вбивства, просто два фраги. Намагаюся не пропускати, намагаюся рятувати капітана усіма зусиллями. Олексі Бі розуміє, на нього зараз будуть рухатися опоненти. Мамсі Монесі проти трьох. Олексі Бі пропустив, він досі живе, біж!
пожити ще трошки хотілося, але не виходить. Так, Модесі Майлз проти Вандерфула і Іме. Як же близько. Вандерфул! Вандерфул! Не пішов. Чекають, просто чекають. Намагаються підбавити тут трошки під цю бомбу. 2 в 2 по КП є. Проблемки невеличкі для Наві. Хто кого? Вандерфул. Дуже класна позиція. G2 сховались на дефолті в куті за Б3. Іме контролює. Вандерфул заходить в плент. Якби запальна зараз допомогла в такій ситуації. Смок в темно, але запізно. Монесі знаходить кіл для себе. Вихід. Фраг по Іме. Хантер взагалі виходить один. Його не бачили. Біт побачив. Що Хантер зараз робить? Окей, дякуємо, ми не проти. Трошки зафідив для біта, він, у нього не було нормальної позиції таке розіграти. І мене заважає смоук, а вони про це не розуміють. Вони чомусь не знають, що вони не закрили зараз підсадку. Чель ще фраг залишається всього-навсього. Останній стак на шляху Наві до чемпіонства. І це GG! Наві чемпіони з Бонсу.